сьогодні йде війна, сьогодні не до цього. Сьогодні всі живуть фронтом, всі живуть тим, як буде далі. Моє особисте відношення, що якщо країна воює, це не означає, що народ не повинен ставати сильнішим. Тому все, що робимо ми, все, що робить наш фонд, це те, щоб український народ був сильний, міцний, мав можливість тренуватися, перемагав і доводив не тільки на війні, що ми самі кращі, а й в спорті нашими перемогами. Тому сьогодні буде відкриття цієї легкоатлетичної арени, вона зможе приймати міжнародні змагання європейського любого рівню. Я дуже сподіваюся, що ви будете нам допомагати, щоб тут проводилися змагання, і завжди раді вас бачити гостями нашого стадіону. Переконаний, чим більше буде от таких об'єктів спортивної інфраструктури не лише в Києві, особливо не лише в Києві, а в регіонах різних, в різних областях, тим будемо ми сильніше і тим будемо міцнішими і на тому ж фронті. Наша федерація вже запланувала і там погодила з міністерством про те, що ми в цьому році переносимо один з юнацьких чемпіонатів провести тут, на цьому стадіоні. Ми маємо намір в наступному році кілька змагань, кілька навчально-тренувальних зборів, в тому числі нашої збірної, яка готуватиметься до Олімпійських ігор наступного року в Ріо-де-Жанейро, провести тут. І це буде таким своєрідним таким випробуванням. Якщо цей експеримент і це випробування буде вдалим, ми разом з міністерством будемо клопотати про проведення тут відповідальних міжнародних вже змагань. Стадіон відповідає таким стандартам. В сьогоднішній нелегкий час Україна втратила весь південь і схід, всі спортивні бази. Тому вкрай необхідний цей стадіон не тільки для нас, лучан, а для всієї України, для всіх спортсменів. Щоб завершити комплекс, нам потрібен метальний центр. У нас, до речі, представник Волинської області Максим Богдан є кандидатом на Олімпійські ігри з метання спису. У нас є хороші традиції з метань. І сьогодні наші метальники просто або в жахливих умовах готуються, або виїжджають, використовують кошти, інвестують в інші регіони, залишають там і сидять на зборах, тренуються. Тому завершити цей комплекс, ще метальний центр, і я думаю, Волинь зможе приймати змагання різного рівня.